особливо з дитиною, сім'ї. Якщо українці не платять тобі щомісячно, так, ти не маєш права вигнати сім'ю з дітьми. Ну це до слова, це не тільки в Польщі, так? Це так, і в інших європейських країнах, і через те треба там і поручителі, і так далі, і тому подібне. Так. І нам відмовляли. Були такі ситуації конкретні, коли ми приїжджали, значить це Віталік, про якого я розказувала, в якого я жила в його сім'ї. Віталік тут вже дуже багато років, і було таке, що Віталік там подзвонив, каже, ми хочемо під'їхати з родиною, подивитися квартиру. Можна там ми приїдемо? Да, приїжджайте на якийсь час. Ми приїжджаємо дивитись квартиру, і я щось українською там до мами своєї говорю, вона тільки почула, що ми з України, і вона одразу, вона нас не пустила на поріг. Віталік каже, слухайте, стоп, але я вас попереджав. Готуємо, да, на роботу, тож будемо чекати. Ну і, друзі, я дуже хочу сказати, що обідня перерва продовжується. Це, мені здається, найпрекрасніша частина дня, якщо не рахувати ще дорогу додому. Тож давайте насолоджуватись і поринемо в спокій і трошечки розслабимось разом зі Смарекою. А потім за 10 хвилин після гурту «Антитіла», «Крістонко» та «Козак Сіромаха» обов'язково знову з вами будемо слухатись тут в ефірі нашого радіо. Тож зараз, друзі, прошу вас до розслаблення і щоб ви набрались сил. Прошу. Партнер проєкту «Горілка Смарека» приц... Boy bands, just let me have my fun tonight. I'm not here for your entertainment. You don't really wanna mess with me tonight. Just stop and take a sec. Never meant to be this way. Everything is faded. Особливо з дитиною, сім'ї. Якщо українці не платять тобі щомісячно, так, ти не маєш права вигнати сім'ю з дітьми. Ну це до слова, це не тільки в Польщі, так? Це так, і в інших європейських країнах, і через те треба там і поручителі, і так далі, і тому подібне. Так. І нам відмовляли. Були такі ситуації конкретні, коли ми приїжджали, значить це Віталік, про якого я розказувала, в якого я жила в його сім'ї. Віталік тут вже дуже багато років, і було таке, що Віталік там подзвонив, каже, ми хочемо під'їхати з родиною, подивитися квартиру. Можна там ми приїдемо? Да, приїжджайте на якийсь час. Ми приїжджаємо дивитись квартиру, і я щось українською там до мами своєї говорю, вона тільки почула, що ми з України, і вона одразу, вона нас не пустила на поріг. Віталік каже, слухайте, стоп, але я вас попереджав. Готуємо, да, на роботу, тож будемо чекати. Ну і, друзі, я дуже хочу сказати, що обідня перерва продовжується. Це, мені здається, найпрекрасніша частина дня, якщо не рахувати ще дорогу додому. Тож давайте насолоджуватись і поринемо в спокій і трошечки розслабимось разом зі Смарекою. А потім за 10 хвилин після гурту «Антитіла», «Крістонко» та «Козак Сіромаха» обов'язково знову з вами будемо слухатись тут в ефірі нашого радіо. Тож зараз, друзі, прошу вас до розслаблення і щоб ви набрались сил. Прошу. Партнер проєкту «Горілка Смарека» приц... Boy bands, just let me have my fun tonight. I'm not here for your entertainment. You don't really wanna mess with me tonight. Just stop and take a sec. Never meant to be this way. Everything is faded. Faded.
Faded, faded.